хто вона, вишукана жінка. Власники українського бренду «Ажур» кажуть, що та, чиє щастя в білизні. На відкритті 31-го магазину, який став флагманом компанії, були представлені нові колекції 2019 року. Вишуканість та сексуальність – ідея, що лягла в основу для створення цієї лінії жіночої білизни та купальників. У нас працює цілий дизайнерський цех, тому що ми створюємо для жінок України і для жінок Америки колекції розкішної білизни, колекції секс-білизни, колекції купальників пляжного одягу. Ми виробляємо високоякісні шкарпетки, виготовляємо комфортний домашній одяг. Наша білизна для наших жінок, які вважають себе стильними, чудовими, неповторними, розкішними, сміливими, десь, може, навіть провокаційними. Тому це вік може бути від 18 і до безкінечності, тому що мені хочеться, щоб наша українська жінка почувала себе богиною. Дизайнери «Ажур» закуповують найякісніші тканини від провідних виробників Франції, Італії та Іспанії. Основну увагу приділяють прикрасам. В колекціях використовуються металеві кулони, підвіски з натурального каміння, аплікації із Сваровські. Не дивлячись на це, ціна залишається доступною для українських жінок. Для мене вони раніше були таким, знаєте, недосягаємим чим-то. Тобто проходив просто вивіски «Ажур», я гордилась тим, що в мене є карта за максимальна процентна скидка. Тепер я горда тим, що я знаю непосредственно дівчинки, які відкрили цей магазин, цей бренд. Я б хотіла їм пожелати, ну, як, наверное, чоловік, який родним людям, да, і дорогим желає, щоб у них все це процвітало, щоб цей магазин і ця сеть процвітала в тому числі, і він був, ну, максимально насиченим клієнтом, і йшли там максимально великі продажі. На відкритті торговий дім «Ажур» представив нову сміливу колекцію купальників «Літо 2019» разом з прикрасами від ювелірного дому «Тіора». Компанія розробила 42 розміри для будь-якої моделі, що дає змогу жінці будь-якого віку і фактури придбати комплект. Подумали о том, что будет очень интересно представить купальники вместе с украшениями, потому что мы все девушки, и мы все любим украшения, нам всем нужны купальники или белье, и это прекрасное сочетание красоты и, наверное, искусства. Такая красота и такое качество и ткани, здесь все прекрасно, здесь все замечательно. Я всем рекомендую, приходите в «Ажур». На мне комплект белья «Ажур», потому что качество, потому что эксклюзивность и очень приятные цены. Хочется пожелать не останавливаться, идти только вперед и баловать всех прекрасными изделиями «Ажур». Білизна «Ажур» успішно продається не тільки в Україні, але й в Сполучених Штатах Америки, в тому числі на Манхеттені. Покази колекції проходять на модному тижні в Парижі. Це дозволяє «Ажур» займати почесне місце серед світових виробників білизни преміум-класу.